Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми продовжуємо цикл лекцій з Андрієм Парамоновим. І сьогодні поговоримо про поліцейські історії про грабіжників сивої давнини. Прошу, пане Андрію, вам слово. Дякую, добрий вечір. Радий всіх вітати. Вітати в прес-центрі «Накипіло». Поліцейські історії мене цікавлять здавна. Майже, я не знаю, там з яких часів першу книжку про історію поліції, причому старовинну, я побачив і потримав в руках ще у, мабуть, 1992 році. Я тоді навчався ще в Петербурзькому аграрному університеті і часто заходив у книгарні зі старовинними книгами, антикварні лавки. От, і вона мені дуже сподобалась. Там мова йшла не про Харків, але з того часу якось мене бентежило, як же це все розвивалось. Взагалі, все йшло до того, що ще у 2005 році повинна була вийти книга моя про історію поліції міста Харкова. Але це теж детективна історія, тому що влада змінювалась дуже швидко. От спочатку були там кучмівські офіцери в поліції, які, до речі, їм пропонували, щоб вони десь заробили спочатку гроші, а потім віддали на цю книгу. Потім зацікавився один генерал, який сказав, що треба видавати будь-там як, знайдемо гроші. От. А тут влада змінилась. Новий генерал визиває мене до себе у кабінет і все розпитував. От, і каже, от будете спілкуватись, майор, там якась дівчина, от вона буде відповідати за вихід цієї книжки. А потім дівчинка ця приходить, генерал сказав, щоб ви мені віддали всі матеріали, от я сама буду писати книжку. Я кажу, пишіть, будь ласка, чого я должен вам щось віддавати. Ну і так воно тягнулось, і до цього часу така книга не вийшла, я не думаю, що колись все ж таки вона буде. Власне кажучи, якщо ми будемо говорити сьогодні про поліцейські історії, то я розумію, що там ніякої поліції в 17 столітті або в першій половині 18 століття взагалі не існувало. Це просто будуть якісь чиновники чи люди, які виконували поліцейські функції, і вони майже завжди не уявляли собі, з чим вони будуть стикатись от в ті часи. Тим більше, що якщо ми будемо говорити про Харків, то все ж таки з самого початку в Харкові не було власного серйозного такого гарнізону, на який би міг би покластись воєвода, на якого і були покладені ці поліцейські функції. Якщо казати вірніше, то спочатку віддав Харковом Чугуївський воєвода. Він відповідав за це і більш-менш був порядок в якому сенсі, що Чугуївські служили люди не дуже якби розбійничали на території земель, які належали місту Харкову. А от вже у 1658 році, коли справи по надзору от в поліцейському відношенні переходять до Харківського воєводи, то руки вже у Чугуївського воєводи були розв'язані, тобто він міг там закривати очі на дії своїх підлеглих служилих людей. І от взагалі-то, якщо ми подивимось на слобожан того часу, це дуже такий важливий момент, в якому стані опинились наші харківці того часу. Тобто вони звідусіль підвергались нападам. З одного боку постійні татарські напади. Татари підходили до міста Харкова, штурмом, звичайно, вони не брали його, але приглядалось, чи можливо там є щось взяти, чи неможливо. Але вони підходили з того боку,
з якого, ну, не було дуже удобно їм це робити. І, а обхідні маневри, тобто вони вже вигадували пізніше. Так що 1650-ті роки вони якби тільки у такій доволі великій віддальності під Харков підходили і щось там спробували пограбувати. З іншого боку, у 1650-ті роки весь час на територію Харківського полку, ну, ще й не полку, ну, Харківської громади, можна так сказати, підходили гетьманські казаки, які вважали харківців, з яких була там, ну, майже половина складу населення, це вихідці з території Полтавського полку. Вони приходили грабувати, тому що вважали, що треба покарати тих людей, які втекли від гетьманської влади на територію Московії. З іншого боку, коли харківський воєвода опинився у Харкові і побачив, що служити в Харкові нікому, тобто всі казаки, так звані, вони живуть на хуторах, займаються своїми справами, і у Харків повертатися їм ніколи, службу нести нікому, тобто немає навіть людей, яких можна було поставити там на ворота в баштах, ну, тобто все дуже прикро. І він неодноразово робить такі відписки до білгородського воєводи, якому він підпорядковувався, і просить йому надати служилих людей. Ну і описує цю ситуацію. Мабуть, воєвода в Білгороді вирішив, що треба якось згуртувати харківських казаків, щоб вони все ж таки стали жителями міста. От. І ми бачимо неодноразові напади служилих людей на хутори, на пасіки, де живуть харківці. От. І поступово якби дають їм зрозуміти, що вони тільки під стінами фортеці можуть себе почувати безпечно. Не завжди це виходило. Ми вже одного разу розглядали приклад, коли було вбивство декількох харківських черкас і чим це закінчилось. А от для нашого якби населення і як покарали розбійників тих служилих людей, частина яких втекла по різних містах, а в Харкові сталася перша казнь, коли стратили от двох служилих людей, а потім тіла ще й перевезли у Білгород на показ. І от цей приклад, він показує, що все ж таки влада центрального воєводи, вона могла вирішувати якісь питання. Тут треба сказати, що весь час з 17 століття до 18 століття було таке розуміння, як проводилось це слідство. Тобто людину, яку звинувачували у будь-якому злочині, приводили до с'єжої зби, яка була на території воєводського двору, і вона була підвержена катуванню. Там правий він, неправий, винован, невинован, все одно катування. Спочатку таке легеньке, от. І ці його розповіді записуються, якщо він все розказує, ну це добре. Воєвода сам дивиться, потім відправляє ці розповіді до Білгорода, там дивляться, якщо щось важливе, то і в Москву. І от вже після цього буде друге катування, більш жорстоке, тому що вважали, що може щось він ще розповість, а може він все не так розповідає. І звинувачувати цих людей в тому, що от було катування, ну просто неможливо. Це 17 століття. Ну то хоч як будь, да. І це не тільки ж на наших територіях, це було скрізь. От, тобто це був якби один із елементів процесу дізнання
реалій, от як себе поводили там ті чи інші люди під час от грабіжок там чи вбивств, чи ще чогось. Після 1668 року, коли харківським полковником стає Григорій Єрофеєвич Донець-Захаржевський, то ми бачимо, що московський уряд починає віддаляти московського воєводу від оцих поліцейських функцій. Чому так стається? Ну, тому що здебільшого харківський воєвода мав у своєму підпорядкуванні невелику, ну, з самого початку взагалі невелику частину якихось служилих людей, і які були нездатні нести оці функції поліції, да, тобто охорони правопорядку. Це були якісь або старі, або молоді, або там якісь там незрячі люди, яких відправляли з кожних там більш потужних містечок, де були фортеці. От, і вони ж мали родичів. Тобто і ці родичі, звісно, були там більш вагомі часто, да, які несли там службу в Білгороді, чи в Карпові, чи в Болхові, чи в Чугуєві, чи в якомусь іншому місті, там Яблонові, неважливо. Але все одно вони були чиїмось родичами. І звісно, що впливати на їх лояльність було дуже легко. І вони не виконували свої обов'язки, тому було вирішено передати функції от правопорядку харківському полковнику. Це було дуже помилкове рішення, тому що Григорій Єрофійович Донець, поки був ще молодим, був дуже завзятим, от, і вже для себе все вирішив, що треба будь-якою ціною накопичувати ресурси, накопичувати маєтності, от, і заважати йому ніхто не міг, тому що він доказав московському уряду, що він на його боці і зради у харківському полку не буде. Тому йому довіряли у всьому. Даже коли наступали такі моменти, що можна було в чомусь посумніватись, все одно уряд йому більше довіряв, чим не довіряв. Тобто 99% було повної довіри до його дій. І тому він, як грабіжник зі свого боку, він був ще більшим, ніж будь-хто на території там слобідських полків. Майже не можна назвати іншою такою людину, ну, можливо, тільки що у Сумському полку Герасим Кондратів міг зрівнятись по об'ємам грабіжництва серед населення. І, тобто, це ще одна, да, така вагомий тягар для слабожан ті часи. От далі ми можемо сказати, що окрім цього, ще були військові, які постійно приходили, уходили. Там середина 18 століття взагалі Харків військовий город, там 1730-ті роки, штаб Мініха, нескінченна кількість військ, от які розквартировані у Харкові, під Харковом. І тут ще було важче довести, хто ж там щось зробив. Да. Але це були такі, майже там могли когось побити, могли там щось забрати, украсти там коня, там. Але мова не йде про якісь там банди, да? Шайки, там, які от були пізніше. Єдине, от ще, а самий страшний елемент для слабожан, це банди запорозьких козаків або харцизів, як їх звали, які були просто безжалісні по відношенню до слобожан. І от всьому цьому харківці нікуди не дівались, і ми знаємо велику кількість людей, які жили тут, ну, до 1917 року було безліч династій,
харківців, які тут складали постійне населення. Тобто, незважаючи на всі ці негаразди, на всі ці розбійницькі моменти, Харків жив. Ну, от ми можемо розглядати декілька таких цікавих епізодів, які характеризують стан того часу от, у цій справі. Тут доволі цікаво, що часто поліцейські функції виконували люди, які взагалі не мали до цього ніякого відношення. Але вони розуміли, що треба підтримувати порядок, щоб не було там якихось прикладів, да? І можна було існувати, вести якийсь там бізнес. От. І головними помічниками харківських полковників, харківських воєвод були в першу чергу шинкарі. Ми неодноразово зустрічаємо, що шинкар, він, якби в шинок до нього заходять різні люди, різного звання. От, вони пиячать, язики розв'язуються, вони розповідають будь-що. Особлива похвальба, що хто здійснив. Шинкар міг зранку піти і воєводі або полковнику, в залежності від того, якого він стану походить, все доносити, і потім цих людей хапали, а от, і під питками дізнавались, що ж вони там відтворили. Таких папірців доволі багатенько. Ну, от саме яскравий приклад, це, мабуть, 1660 рік, тобто ще тільки розпочинається Харків, як військова така одиниця, Харківський полк вже починає існувати. І от шинкар Матюшка, от, причому він українець, його шинок розміщувався у самій фортеці. До нього завітали два харківських козака вже, да? Звали їх Оска і Коннік та Іван. І Васька Золотар і Оска і Коннік. І вони прийшли до нього, почали поячати і дали гроші, от, і виявилось, що ці гроші фальшиві. Тобто це були мідні гроші. Тобто і цей шинкар, він взяв на себе функцію поліцейського, тобто він їх, ну, скажімо так, заарештував і привів до воєводського двору. От і здав служилим людям, які вже їх арештували і допитували. У них було зроблено мідних цих грошей 3 рублі. Ну, доволі потужна сума, враховуючи, що, скажімо, кобилу можна було купити за там 50-70 копійок. Ну, таку заходящу, ну все одно, це кінь. От. Далі ситуація яка? Після першого допиту, а тут же, все ж таки, це справа фальшивих грошей, вона державна. І хто знає, може вони більше зробили цих грошей, може вони десь у когось і взяли. От. Тобто їх переправили до Білгорода. Покарання в цій справі невідоме. От, я думаю, що їх відправили або далі, або вони були покарані у Білгороді і відправлені там в Сибір, якщо вижили, звичайно, після того покарання. І от якщо брати по фальшивих грошах, то це у 17 столітті, ну, я більше не зустрічав таких епізодів, тому він для мене якби саме такий яскравий. Що стосується інших моментів, то, от скажімо, як вже правив свої якби функції голови там правоохоронних органів у Харкові полковник Григорій Донець-Захаржевський. Ну, він доволі був крутим дядькою, тому що після того, як двоє козаків побили чугуївців, то вони були страчені у Харкові. Тобто для нього не існувало там якихось там приводів зберігати там чи козацьке там життя. Там. Ні, ці моменти не проходили.
І от там інший там момент, скажімо, як він міг зробити. Якщо це все ж таки були люди, які до нього наближені, от, то він це віддавав доручення вже полковій канцелярії, яка зрозуміло буде ставати на стороні представників Денця Захаржевського або людей, які до нього наближені. І таким часом він якби виходив із-под такого звина, що це його там люди, і він сам їх захищає. До речі, от теж цікавий момент, коли ще теж вже був Денець Захаржевський, і як він вирішував справи, коли ну, от, десь його там наближені люди в чомусь були там винуваті. Значить, поверталась з Торських селяних озер варшики солі, які якби працювали з Донцем Захаржевським і довозили йому цю сіль на продаж або на обмін. І от коли вони йшли через Чугуїв, у них там щось з однією конякою, які стали негаразди, і вони поцупили коняку на полі, от, яка там на лугу паслась. От, і таким чином прийшли в Харків, але її не повернули назад. Хоча, звісно, ніхто б їм не дав, якщо б вони попросили. З Чугуєва, людина, яка відповідала за це стадо, стадник, Іваш Кахалін, його доручають, іди, відшукуй цю кобилу. Дали якусь там пісульку, от, і він приходить у Харків, от, розпочинає шукати, розпитувати, що да як. Його в полкову канцелярію забирають, можливо, і побили трішки, щоб не шукав, чого не треба. А далі, значить, вже Григорій Рафеєвич пише, як це розвиваються події. Лошадь, ідучи з Тору, туряники покинули у харківських стадників у Івашки Зайченка, тому що вона йшла довге время, а от були у нього якісь там нездорова, короче. От, і тому Івашка Зайченка ту лошадь віддав цигану, чомусь цигану за полтину, а тот приміняв черкашені, но кому не упомнит, і та дошить у того і та лошадь у того черкашені не умерла. Тобто ситуація така, декілька власників змінилось тут майже за тиждень, от, і лошадь в кінці кінців помирає, тобто ніяких кінців немає. От, і важко цього відправили назад Чугуїв без лошаді, от, і без пісульки, тільки оце була відправлена Чугуївському воєводі документ, як це воно розглядалось. Тобто, якщо це свої люди, Денець Захаржевський ставав завжди на їх сторону. Якщо це люди не його, то було дуже прикрі речі. От, скажімо, ми вже стикалися, як в Жихарі він поступив з тими, хто вирішив перейти в Чугуївський, з Чугуївського полку до Харківського, тому що під час тривоги Харків ближче. І от тоді Денець Захаржевський забрав їх землі, хоча, до речі, ці саме служили люди з Жихаря, вони виконували поліцейські функції для воєводи, тобто вони виконували його якби прикази, якщо існувала якась потреба. Те саме стається із Слободою Журавлівка, яка належала теж російським служилим людям, те саме стається з Бабаями, тобто він розширює свої землевладіння. І землеволодіння не завжди, які належали і в території Харківського полку, а людям, які там проживали, які мали на них жаловані грамоти від московського царя. Все одно його це не непокоїло, він спокійно це присваював собі. Але якщо б він робив так тільки зі служилими людьми, він допускав це саме
і до своїх козаків. От саме яскравий приклад – це старий Мерчик, де він забрав у козака, який дуже вдало займався селитроварінням, і землі, ну, грунти з млином, з селітряними буртами, там і ульї забрав бджіл. Да? Тобто це була така спецоперація, куди він відправив своїх козаків, от, які виконували функцію грабіжницьку, і землі ці присвоїв собі. До речі, ця людина вимушена була покинути територію Харківського полку, тому що не, ну, не вважала більше за можливо себе під таким керівництвом проживати. До речі, він пробував писати листа в Москву, от, тому що білгородському воєводі жалуватись було, ну, небезпечно. Тобто тут одразу ж від білгородського воєводи могли прийти там ці ж служили люди і забрати у Білгород, і вести там якесь слідство, і на чию користь воно буде, зрозуміло, теж на Донець Захаржевська. Тому що все ж таки вже тоді царський стольник Донець Захаржевський був у почоті і мав змогу якби керувати так, як він забажає. От. Так що такий наш Григорій Рафаєвич. Але от саме якщо бути все ж таки відвертим, то саме страшні люди ці от харцизи, які після того, як Мазепа був, ну, програв, да, зі шведами битву за Україну, а запорозькі козаки оставались йому вірними, да, остались там під діяльністю Пилипа Орлика, от, і запорозький кошовий, от, Кость Гордієнка відправляв в атаги своїх запорозьких козаків, які грабували безжалісно територію слободських полків, просто безжалісно. Людей питали огнем, вбивали, роздягали, забирали майже все. Питали огнем за якісь копійки. І цей період, він був, ну, майже чи 5, чи 6 років, там, з 1711-го і до 1718-го. Да? Тобто ці документи от відображають саме цей період, саме страшний для слобожан. Тобто якщо людина не чинить спротив, все віддає, ну, вони забирають все, да? Тобто все, що є. Якщо все ж таки людина чинить спротив, то запорожцям це ще більше подобалось. І вони просто вбивали і тоді забирали все, що вони змогли знайти, все, що бачили. До речі, якщо ми побачимо в подальшому, то ватаги запоріжців були і пізнішого часу. Або це не були ватаги такі, скажімо, а в кожній такій банді, ну, хоча б один запорожець був. Причому мені відомі два випадки, коли головною такою діючою особою в бандах були жінки, які очолювали от банду зі слобожан і в тому числі і запорожців. Причому запорожець, як правило, був ініціатором от того, щоб створити таку банду, яка там оперувала на певній території, здебільшого під Харків такі банди не підходили, вони десь от були, скажімо, найближче до Харкова, це от Таранівка, Нова Водолага, Агульці, Люботин, оці території, от, тому що у Харкові все ж таки був гарнізон. Як би там не було, і якщо це не військові якісь дії, то велика кількість кінноти, яка могла доволі швидко оточити ту чи іншу банду. Але коли виходили невеликі загони, то запорожці їх перемагали.
Тобто, ну, на сьогодні невідомо, щоб от саме цей період 1711-1718 років якась була перемога харківських казаків над там бандою харцизів. Тобто весь час вони організаційно були краще. Але якщо б це було б під Харковом, то кількість людей вона могла б дати більш рації для того, щоб їх спіймали або знищили. Тим більше, що харківські полковники віддавали накази не арештовувати, а знищувати в бою, тобто вбивати і в полон не брати. Тому що от безліч цих випадків, коли страждало там населення, але якщо ми подивимося, то здебільшого страждало не скільки населення, а скільки казацька старшина харківського полку, там, ну і родичі там донців Захаржевських, там Ковалевських потерпали від цього, там одного з Ковалевських в Кадниці зв'язали, там питали, забрали купу зброї, там купу одежі дорогої, там і гроші, і посуд. Мабуть, його вбили після цього. Тобто цей елемент запорожців, які були доволі жорстокими, він приводив до того, що якраз поліцейські функції відсторонювалися, а треба було просто знищити як якогось ворога. До речі, цей процес він відбувався і надалі. У 1730-ті роки, коли вже будувалась українська оборонна смуга, то по цьому розкрипту 5 верст шириною було на південь віддані землі саме українській лінії. І значить, там могли якісь оселятись хутерці, часто це офіцери цієї ландміліції. Запорожці спалювали їх, не давали змоги там щось робити. До речі, от цікавий епізод, скажімо, там української лінії Олексіївська фортеця, де спочатку запорожці дали згоду на те, що офіцери відкриють два свої хутори, в обмін на те, що якщо вони будуть там десь переходити, то ландміліція буде закривати очі на ці моменти. А потім вони відмовили своїх, коли побачили, що хутірці розріслись. Вони їх пограбували. І вже коли захотіли там десь перейти у відомості фортеці, то особисто командир артилерії фортеці Іван Лихачов наводив гармати і дуже влучно стріляв по запорізьким цим гурту, який хотів перейти на Слобожанщину. Так що ці моменти, вони і надалі будуть існувати. От, скажімо, нещодавно там я видавав книгу про нову водолагу. Так от під новою водолагою існувала дуже потужна банда, яка входила в неї якісь чужі люди, запоріжці, і один водолажець, який наводив на конкретні місця, де можна що пограбувати або хто буде куди виїжджати. А тоді водолажці доволі жваво торгували, і в них були весь час якісь обози виходили, і от вони були неодноразово пограбовані. І висилались для боротьби з цими загонами, які вважались там гайдамацькими або харцизькими, сотні із гетьманських полків, тому що слобідські полки не мали змогу виконати оце завдання. А, ну, скоріш за все, що гетьманці були більш зліші, тому що вони відійшли від дому, їм хотілося поскоріше закінчити ці справи, щоб повернутися по своїх домівках. Що стосується Харкова 18 століття, то все ж таки, як описується неодноразово в різних джерелах, криміногенна обстановка, вона була дуже серйозна. Тобто, але що це було? Були весь час якісь там драки, да? Тобто якісь там пограбування, знову ж таки, могли вкрасти там коня.
Оскільки в Харкові багато проходить ярмарок, то приходилось розбиратися з цими справами, де там могли украсти щось там, якусь мілоч, але не дуже там багато, да, або пограбувати якогось купця. От, але все одно це були такі поодинокі моменти, тобто сказати, що у нас були такі банди, от, які отримували там Харків у такому небезпеці, сказати не можна. До речі, перший городничий був у Харкові ще з 1730-х років, Тимофій Галухович, от, потім його син от, став виконувати ці обов'язки. І мова не йшла за те, що вони будуть шукати якихось там розбійників чи грабіжників. Вважала, що городничий, коли пізніше стане саме суто поліцейським, він виконував обов'язки по контролю території фортеці. Тобто все, що стосується фортеці, форштату, більш-менш був порядок. От, і там було важко зробити якісь такі елементи грабіжництва. А от тому, що, от скажімо, коли став городничим син Тимофія Галуховича, вискочив прізвище, так от він був теж доволі жорстокою людиною. Він карав будь-за що сам. От, міг відлупцевати там і, ну, там вуха крутив. До речі, і Квітка, Олексій Квітка такий самий був. Міг там навести шороху серед своїх підданих, серед своїх козаків. От. Тобто боялись, да, щось зробити у Харкові, коли на посаді така стоїть людина, який було б там пофіг, хто він там, да, якого він там стану. Інколи діставалось там офіцерам імператорської армії. А от подалі, коли ця посада переходить до, ну, такий виборний був старшина, спочатку там один, потім інший, там якийсь сотник чи ще хтось, то тут такі моменти вже не проходило. Тобто ніхто не хотів займати цю посаду. Всі від неї викручувалися, тому що, ну, треба бути відповідальним за якісь моменти. Тобто це було дуже важко. І тільки коли сформується Слобідсько-українська губернія, з'явиться штат там поліції, буде призначений якийсь військовий там на цю посаду, і все одно спочатку більш-менш вдавалося утримувати в Харкові в порядку. Але Харків росте. І от, скажімо, там 1720-ті роки Харків виростає вдвічі по населенню. Там з 20 тисяч до 40 з чимось. А штати поліції, вони завжди відставали. От ми ще про поліцейських чиновників, про поліцію будемо, можливо, там в наступних якихось наших зустрічах будемо розмовляти, коли дійсно буде різнобарвля всяких там злочинців. От. Але на початку 19 століття такого не було. І поліція, якою там було, ну, в складі 9-10, це саме ті поліцейські, які відповідали за порядок у місті. Їх вистачало повністю. Тим більше, що вже наступають інші часи, да, тобто питок немає, злочини здебільшого так стаються проміж звичайними людьми. До речі, Катерина ІІ, як, ну, правительниця там з передовими поглядами, вона формує такі совісні суди. Да? Для того, ну, от, скажімо, доглядають діти за молодшими дітьми. І якось так стається, що він там щось там робить, маленька дитина падає, розбиває голову, помирає. Ну, його, звісно, по тих часах звинувачують, да, що він злочинець. Але не висилати ж його в Сибір. Ну, тобто так вся імперія могла опинитися в Сибіру, да, там, ну, я маю на увазі просте населення. Тому от були сформовані совісні суди, які вирішували там маленькі там бійки між там сусідами, там якісь
ситуації там з маленькими там кражами, там от несуттєвими. Або непорозуміння між там нащадками один з одним при там смерті свого там батька чи діда. І от совісний суд, він багато чого вирішував таких простих моментів. У нас виходила така в Україні монографія про совісні суди, але вона взагалі, от, я думав, що колись це зробить доктор історичних Володимир Леонтійович Мостійчук, от який працював з великою кількістю справ по 18 століттю, от самосовісних судів. Вони дуже цікаві. До речі, там безліч інформації, яку можна використовувати для написання якихось книжок, тому що це була бюрократія. Бюрократія, вона описувала і повторювала все неодноразово, і бувало, що справи там доходили там 300-500 сторінок, але ця сама бюрократія дає такі деталі і подробиці, які потім вже 19 столітті ви не побачите в справах поліцейського характеру. Так що от Григорій Федорович Квітка-Основ'яненка, як один із суддів цього совісного суду, він мав змогу знайомитися зі справами, розбиратись, і звідти походять його твори, тому що він майже з Харкова не виїжджав, тому для нього це от був такий джерело, да, щоб можна було використовувати для художніх творів. Ну і для мене теж, до речі. А от вже от 1830-ті роки розпочинається такі з'являтись банди, які чинять великий безлад. У Харкові це сталося вперше у 1835 році. Ну, якщо не брати, знову ж таки, банду, яка робила, підроблював гроші. От. До речі, харківська поліція не змогла нічого зробити. І випадок привів до керування харківською поліцією німця, він був поліцмейстером в Ізюмі, але він потягнув за початок цієї історії в Ізюмі, і його призначили у Харків, щоб він все ж таки піймав цю банду. Так, він піймав, але потім і сам був замішаний в безліч історіях, і його все ж таки зняли. І от у Харкові у 1835 році розпочинається масова крадіжка дорогих речей. Тобто тоді багато будинків у Харкові, особливо там купців, там чиновників, які мали слуг, вони не зачинялись. Да? Тобто не було замків. Замки могли стояти там, скажімо, там всередині, там, де товари закриті, да? Або, скажімо, зачиняли самі ворота. Часто будинки оточувалися забором повністю і зачинялись на ніч, тим більше ночі пересуватись було заборонено. Тобто, якщо тебе зупиняють на вулиці, то ти йдеш без фонаря, без ліхтаря. От, без якогось там супроводу, без якоїсь там причини, по якій ти там йдеш, важливі, то тебе забирали у поліцію і утримували. Але грабіжники цим користувалися, от, і відчинені якби двері, от, коли там безліч гостей, сидять, пиячать, от, слуги там зайняті якимись своїми справами. От, а були такі будинки, коли вже почали вход робити з вулиці. Тому що там повинен стояти там, чи дворник, чи швейцар, там, як ми можемо сказати, от, або якийсь окремий слуга, який приймає там гостей. Але вони навчились якось відволікати і знімати у передніх кімнатах верхню одежу. Шинелі, шуби, там всякі жіночі якісь там. От.
Все це було так, от декілька днів масові крадіжки і потім тиша. Поліція на ушах, починає шукати, нічого знайти не можуть. Проходить деякий час, знову та сама ситуація, от, знову поліція біга, і так було і 36-й рік, і 37-й рік, знайти нікого було неможливо, от, тобто ніякої зачіпки не було. І вже коли декілька поважних таких купців пограбували, а потім ще доволі відому жінку Надію Похвісніву, дворянку, у якої там покрали 1500 рублів в шкатулці, там, ну і ще інших, там, тоді вже поліція захвилювалась, тобто і губернатор, тут вже із Петербурга починає писати, що ніяких справ не просувається. Просто ніхто не думав, що це одна банда, думала, що це різні люди, які от, будуть там з різних там боків приїжджати. Потім все ж таки справу передали, поєднали поліцію харківську з жандармерією. Жандармам надіслали тайно дуже багато шикарну одежу зі столиці, в яку одягали жандармів, які приїжджали спеціально до Харкова, і вони під виглядом купців або значних якихось осіб ходили так, щоб якесь внимання було до них повернуто. І от якось грабіжники клюнули на це. А що таке все ж таки жандарми зі столиці, які вже приймали участь там у розслідуванні якихось кримінальних справ? Вони не почали хапати одразу тих людей, які взяли цю одежу. Тобто вони довели їх до місця, де вони цю одежу залишаються. Потім деякий час вони ще слідкували, виявили пересування всіх членів цієї банди. І оце перший приклад, коли у Харкові було розкрите таке потужне, серйозне бандформування, можна сказати, тому що там було безліч людей. Виявилося, що керував цією бандою дворянин, син губернського секретаря Яков Бондаревський. Йому було забезпечувати діяльність цієї банди дуже просто. Чому? Тому що у них була садиба у Харкові. У них був хутір під Харковом на Пісках, тобто біля Пантелеймонівської церкви. Там же на цьому хуторі вони чим займалися? Вони вже з батьком давно не служили, да, в державних установах, а займалися торгівлею, переганяли скот. І звісно, що ти, коли ганяєш скот, ти маєш змогу десь з людьми спілкуватись, да? Там, в сусідніх губерніях, в Курській, там, Орловській губернії, Московській. От. І звісно, що ці зв'язки вони давали змогу їм знаходити якихось там спільних людей, щоб вони могли допомагати в якихось їм справах. Можливо, саме цей момент ще дозволив їм наймати кримінальних елементів з різних там сторін. Тобто, як це відбувалось? Члени банди збирались на їхній садибі на хуторі Бондаревському. Потім вони приймали рішення, коли вони будуть діяти, да, коли будуть більше свят. Ну, зазвичай там, коли там, скажімо, чи Пасха, чи Різдво, от, чи буде Успенська ярмарка, що буде безліч людей багатих, що можна щось поцупити. І тоді вони починають діяти. Проводять от декілька днів у крадіжках, перевозять це в садиби у Харкові під виглядом, що це ж діяльність там торгова цих бондаревських на хутір. На хуторі зберігається цей покрадений товар. Потім вони звідти
разом із там гуртами скота, з іншими там товарами з Харкова перевозяться в інші міста. От, де вже в них були люди, які торгували цими краденими речами. Чим далі від Харкова, тим краще. І там же ці елементи кримінальні, вони переховувались деякий час. Потім знову, коли повертається там вже після продажу з іншими там товарами бондарєвських ця караван, да, з фур, вони повертаються знову в Харків, вичікують якийсь там момент вдалий і знову так розпочинають свою діяльність. Цікаво, що цього головаря бандитів звали, всі дуже його поважали і на допитах називали його наш Барчук. От, так що така от цікава історія для Харкова. Це, до речі, перша така серйозна банда, яка оперувала в Харкові. От, але це вже 19 століття. Ну от про що сьогодні я хотів вам розказати. Думаю, що ці безліч історій, вони пересказати їх всіх неможливо. Але є такі знакові да, частини, от, які можна було б про них розказувати доволі подробно. Ну, от одна із там, майбутніх ще, можна поговорити про Раклів, тому що у нас дуже багато інсинуацій, вигадків про хто такі Ракли, чим вони займалися, звідки походить ця назва. От, але це дійсно така серйозна велика тема. От, і можна порахувати майже всіх раклів, які існували у Харкові, скажімо, у 1880-ті роки. Ну, це на майбутнє. Дякую за увагу. Дякуємо всім.